Віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що нафтоприробні заводи на території Росії є законними цілями для України з військового погляду. За її словами, у цьому випадку Україна діє за стандартами НАТО. Пряма мова. Українська сторона відповіла, я думаю, якраз досягненням своїх цілей і дуже успішними операціями, проведеними на території Російської Федерації. Також є заяви інших офіційних осіб, що це є абсолютно законні цілі з військового погляду. Ми розуміємо заклики американських партнерів. Водночас ми воюємо такими спроможностями, ресурсами і практиками, які є наявні у нас. Я хочу нагадати колегам, які роблять такі заяви, коли у лютому 2022 року я говорила зі штаб-квартирою НАТО, щоб вони звернулися до Організації Об'єднаних Націй, оскільки вони спроможні закрити небо над Україною. Вони сказали у відповідь: «Ольга, ти ж не розумієш стандартів НАТО. У розумінні НАТО це означає насамперед знищити інфраструктуру на території Росії, яка дає можливість бомбити українські міста, заводи, які виробляють ракети тощо. Тому ми діємо відповідно до найкращих стандартів НАТО». Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Слава Україні!